преддверии новогодних праздников турнир, посвященный... Напередодні новорічних свят турнір присвячений результатам спортсменів. Підбиття підсумків, вшанування спортсменів, які виступали на чемпіонаті світу, привезли нагороди звідти. Оцінюватимуть, по-перше, чистоту виконання композиції, наявність акробатики. Складно чи не складно – це без зброї. В композиціях зі зброєю оцінюватиметься в першу чергу роботи зі зброєю, складність роботи і загальне враження. У змаганнях беруть участь 110 спортсменів – 100 з Миколаєва та 10 з міста Южне. Звідти приїхав і 7-річний Дмитро Драгунов. Другий рік поспіль займається кікбоксингом. Розповів, чому. Мені цей вид спорту подобається тим, що там деякі елементи, котрі я можу використати, якщо моїх батьків вкрадуть. Я цим видом спорту зможу захистити своїх батьків. Відкриває турнір 13-річна Анастасія Пахота з Миколаєва. Ми готувалися дуже довго, але так, у зв'язку з тим, що в мене були дуже великі травми, то я готувалася до цього виступу за неділю. І я вважаю, що я нормально виступила, тому що неділя – це дуже-дуже мало, і оцінки мені поставили так, як треба було. Для дівчин це не складний вид спорту, але травми ті, які може принести цей спорт, складні. Дуже мало хто з хлопців тренується у нас, тому що це більше дівчачий вид спорту, але хлопці теж є у нас. Переможці відкритого обласного турніру з кікбоксингу отримують медалі, солодощі та подарунки. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.